До школи в селі Кореличах щодня приходять півсотні учнів та ще 14 вихованців садка. Тут світлі просторі класи і стіни з підігрівом, тож навчанню нічого не заважає. Перший урок у нас – природознавство сьогодні. Чай після другого уроку. А от щоб приготувати дітлахам чай, спершу треба наносити води із сусідської криниці. В такий же ж спосіб дбають і за гігієну учнів. Умивальнику миють руки, рушники одноразові. І якщо є потреба, питєвий бачок, тут ми кипятимо воду їм на даний час. Загалом навчальний заклад – це величезний довгобуд із незакінченим крилом, спортзалом, басейном та без каналізації. Він запрацював у 2002 році, адже стару школу доїдали грибок та пліснява. У шкільних вбиральнях тоді теж встигли хіба покласти плитку. Далі закінчились кошти. І в дощ чи в сніг дітям доводиться ходити до туалету на вулицю. Тоді, на початку 2000-х, коли старе приміщення школи остаточно зруйнувалося, їх довелося переселити у новий корпус. А от вбиральню довелося встановити тимчасово. Однак тут вона виконує функції основної ось уже 12 років. А ще єдиний шкільний туалет за сумісництвом громадський. Поряд кінцева зупинка маршрутки. Вже збудував би хоча б цегляний, каже директор, якби знав, що за 12 років заклад так і не отримає грошей на добудову. Колись ми рахували ще десь років, може, 2 чи 3, це було порядка півмільйона провести воду, очисні споруди, дорогі очисні споруди. Якщо вигоди в школі будуть, то й учнів там побільше є, певні, в селі. Наше село є в 2-2,5 разів більше від сусідських сіл. І ті сусідні села, відповідно, по наповнюваності школи дітьми багато менше. І відповідно до цього ці діти можна би було довозити на кращі умови. Загалом таких навчальних закладів на Львівщині майже 70, але Кореличі, запевняють чиновники, одні з перших в черзі. На сьогоднішній день Перемишлянська райдержадміністрація уточнює кошторисну документацію для того, щоб подати цей об'єкт у фонд регіонального розвитку і завершити цей довгобуд. Обіцяють обладнати внутрішніми туалетами і решту шкіл. Наразі ж мерзнути доводиться учням близько 60 навчальних закладів. Вікторія Васкевич, Роман Миленький. Головні новини Львова.